Вже майже 10 років пан Степан керує сімейним бізнесом у галузі медицини. Каже, розпочинали з острахом, однак нині медичний центр користується популярністю. Чоловік розповідає, неабияку роль у розвитку бізнесу відіграла участь у різноманітних форумах. Коли робота розвивається, співробітників стає більше, потрібно організовувати роботу, надавати якісний сервіс. І на своїх помилках це досить довго самому проходити цей весь шлях. Це вже третій практикум сьогодні. Ми вже на двох попередніх втілили деякі навики і отримали дійсно результат. Аби взяти участь у подібних конференціях, доводилось їздити за межі області. Однак днями форум «Бізнес-прорив» відбувся і в Ужгороді. Це малий середній бізнес, який іще ідеї, вдохновення, для розвитку свого бізнесу, кейси, інструменти, для того, щоб їх внедрити в своїй сфері, отримати знання, яке їм не вистачає, і продовжувати успішно розвивати свою діяльність. Поспілкуватися з закарпатськими підприємцями до обласного центру приїхало 6 відомих спікерів. Говорили про сучасні інструменти розвитку власного бізнесу, клієнтський сервіс, маркетингову роботу. Зокрема, Дмитро Палей, успішний керуючий медичними закладами в Україні, доповів на тему «Особиста ефективність власника бізнесу». Коли ми беремо відповідальність на себе, ми розуміємо, что мы виноваты за те результаты, которые находятся в нашем бизнесе. Как правило, все проблемы в том, что мы нанимаем неправильных людей, мы неправильно их используем, и мы не считаем все, что происходит в нашем бизнесе. Три конкретных инструмента, которые нужно внедрить. Посчитать свой бизнес, оцифровать, понимать, сколько вы зарабатываете, сколько вы тратите, работаете вы прибыль или в убыток. И даже если вы работаете в убыток, но вы посчитали, вы можете понимать, на чим потрібно працювати для того, щоб цю ситуацію справити. Окрім того, відомі спікери розповіли, як збільшити масштаб бізнесу, про сучасні HR-технології. Послухати про розвиток своєї діяльності прибуло на форум понад 80 учасників. Як успішні, так і починаючі бізнесмени поділилися і своїми секретами успіху. Потрібно любити свою роботу, робити її правильно, і ніякі економічні гаразди не будуть на вас впливати. Така конференція прийшла в обласному центрі вперше, однак організатори форуму «Бізнес-прорив» обіцяють і надалі проводити тематичні навчання для бізнесменів Закарпаття.